У Твариницькому комплексі села Соколів Бучацького району корови у курівнику не прив'язані. Кожна має своє стійло, де підстілку змінюють щодня. Породіллі – на вулиці у тіньку, щоб відпочити від бетонної підлоги. Саме головне для того, щоб корова давала молоко, створити їй максимальний комфорт. Тобто корова – це сама жінка, вона любить зручні умови, комфортне проживання, вона любить і вентиляцію, вона хоче доїтися в комфортних умовах, вона хоче відпочивати в комфортних умовах. І якщо господарства не акцентують увагу на комфорті корів, а тільки всі гроші вкладають у годівлю, то вони не отримають того результату. Щоб корові було зручно ходити, їй двічі на рік роблять педикюр. Шліфувальною машинкою видаляють відрослі частини копит. Під час доїння вмикають музику, щоб корови розслабились та віддали більше молока. На всіх пунктах виробництва – відеонагляд. Ми контролюємо, чи досить бережно обходяться наші погоничі з коровами, коли подають, чи не підганяють, чи не хамлять корові. Корова, яка іспитала стрес під час підганяння в доїни, далі вона молока вже вам того не віддасть. Новонароджених телят біля породілля залишають на добу, щоб у них залишався візуальний контакт із мамою. Потім телят переселяють в індивідуальні бокси, щоб вони не заважали рости одне одному. Теличку вирощують так, щоб вона була підтягнута, не жиріла та мала довгі стрункі ноги. Тоді вона не хворітиме та даватиме багато молока. Завдяки тому, що корови почувають себе комфортно, у Соколові, кажуть, на доїзд росли. На сьогоднішній день ми вийшли 22 літри на корову, 22-23 літри на корову продуктивності, хороше відтворення стада. Як ви бачите, тварини всі здорові, нагодовані. І ми на сьогоднішній день даємо молоко найвищої якості.